Привіт! Сьогодні ми розкажемо тобі про знаки безпеки, які тобі точно треба знати. Евакуаційні виходи праворуч та ліворуч, а також місце, де тобі можуть надати першу допомогу. Під час евакуації ти можеш орієнтуватися на світлові показчики, які призначені, щоб зорієнтувати тебе, де знаходиться аварійний вихід. Не менш важливо знати знаки пожежного обладнання. Де розміщений вогнегасник, пожежний кран-комплект, пожежна драбина, ручний сповіщувач про пожежу. Знаки заборони. Заборона відкритого полум'я, немає проходу, вхід дітям заборонено, не торкатися. Знаки застороги. Обережно вибухонебезпечна речовина, обережно радіоактивний матеріал, біологічна небезпека, електричний струм. Пам'ятай, що знання – це скарб, а вміння вчитися – ключ до нього.